Через 27 країн велосипедом. Двоє британців за 7 місяців перетнули євразійський континент. Яка кінцева мета у надзвичайної подорожі та які випробування траплялися спортсменам на шляху? Дивіться самі. Один із цих бороданів – ранній жайворонок, вегетаріанець і колишній білий комірець. Інший – затятий м'ясоїд і пізня сова. Вранці його не так просто підняти з ліжка. А от любов до спорту в них одна на двох. Півроку тому Рон і Джеймс ще нічого не знали один про одного, а зрештою вирушили у відчайдушну подорож з Великої Британії до Японії. Тут особливої мотивації не треба. Навіть попри втому і похмуру погоду, вставати потрібно рано. Іншого вибору немає. Далі ми 5-6 годин крутимо педалі, шукаємо, де заночувати і так щодня. За цей час ми з Джеймсом стали єдиною командою. Велосипеди ламалися і ржавіли від дощу та сонця. В Індії від місцевої їжі у хлопців навіть не витримали шлунки. Та найстрашніше, що траплялося на шляху, кажуть, це вуличні собаки в Ірані й Туреччині. Зате люди мандрівників не розчарували. Для мене стало приємним відкриттям те, наскільки доброзичливо нас зустрічали всюди. Із лютого, відколи ми виїхали з Лондона, ми ночували у церквах, мечетях, буддійських храмах, школах. Нас запрошували до своїх осель, годували, пропонували зупинитися і відпочити. Нині велосипедисти прямують через Китай до кінцевої точки – Японії. Там планують потрапити на чемпіонат світу з регбі. Пропагувати цей спорт в Азії, де про нього мало хто знає, і було основною метою подорожі. А ще хлопці збирали гроші на доброчинність. Із собою ми всюди возили м'яч для регбі. Він нам допомагав знаходити спільну мову з людьми. Бувало, ми зупинялися на узбіччі і грали з дітьми. Весело було навіть тим, хто й гадки не мав, що таке регбі. А ще відчайдухи возили із собою золотий свисток. Він дасть старт першому матчу на чемпіонаті. Японія стане першою азійською країною, яка прийме світову першість із регбі. Тому Рон і Джеймс вирішили вболівати за господарів змагань. Стартує чемпіонат 20 вересня. Анна Філь, новини телеканал Інтер.